оздоблені бурштином, вишиті, зв'язані, виготовлені із дерева, бісеру та мережева. Підбірку таких незвичних книг демонструють в обласній бібліотеці. Гасло виставки – креативна книга запрошує усіх на свято доброї казки. У читальному залі бібліотеки розташована виставка оригінальних книг художниці Олени Анатоліївни Медведєвої. Дана виставка демонструвалася також в краєзнавчому музеї до цього. Зараз вона розташована в читальному залі бібліотеки та буде демонструватися до 2 січня. Презентація незвичних книг є одним з урочистих заходів, присвячених 75-річчю обласної бібліотеки. Протягом цих 2 днів їх буде чимало. Скажімо, у відділі мистецтв свято відзначають виставкою пряжі та картин. Для тих, хто цікавиться живописом, у бібліотеці представлено персональну виставку викладача Лесі Сверлюк та її вихованців. Тут на роботах – олійний живопис та художнє ткацтво. Також тут презентують науковий посібник, де упорядковано інформацію про пам'ятники нашого краю. Видання вийшло накладом у 100 примірників, а всі дані упорядники взяли з фондів бібліотеки. Згадали як про знаки, встановлені радянською владою, так і за незалежної України. На годі він буде всім. Це такий універсальний показчик, який призначений і для науковців, і для краєзнавців, і для істориків, і для архітекторів, для студентів. І взагалі ми вважаємо, що будь-який пересічний користувач може взяти і дізнатися дуже багато цікавого. Протягом дня всі охочі змогли записатися до бібліотеки цілком безкоштовно. А ще у книгозбірні відбулися гучні урочистості. Кращих бібліотекарів нагородили квітами та годинниками, а відомий краєзнавець Богдан Столярчук урочисто отримав премію імені Світичів. Її присуджують за плідну творчу діяльність, громадську і культурно-просвітницьку роботу. Цьогорічний преміант багато років публікує життєпис осіб, котрі розвивали мистецтво на Рівненщині. Приємно, коли нагорода є, але я більше... Як то кажуть, бібліотеці в підвалі живу, в музеї живу, в архіві живу. Це моє покликання, чи я не знаю, як це назвати, я просто люблю цю справу. Книгознавці пригадують, як за 75 років своєї діяльності пройшли довгий складний шлях. Резюмують, тепер заклад відповідає тим запитам, які надає суспільство. Весь цей період він відображає зміну суспільства, самого українського суспільства, зміну ладів, скажімо так, в нашій країні. І бібліотека з ідеологічного закладу стала закладом, який надає інформаційні комунікативні послуги. Сьогодні бібліотекарі працюють з усіма віковими категоріями читачів та організовують клуби за інтересами, а ще опікуються людьми з особливими потребами і вимушеними переселенцями. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».